Четверо людей загинуло внаслідок аварії під Куп'янськом. До Росії українців пропускають за закордонними паспортами. Та 25 військовослужбовців взяли участь в іграх героїв. Ви дивитесь новини на Суспільному. У студії Ірина Гнатюк. Добрий день. Четверо людей загинули в аварії біля Куп'янська на Харківщині близько 6 ранку. На в'їзді до міста зіштовхнулися КАМАЗ та Деуланус, розповіла речниця поліції області Оксана Калмикова. На цих фото наслідки аварії. Видно, що вантажівка від'їжджала з другорядної дороги. Від удару легковик відкинуло на узбіччя. 22-річний водій та двоє пасажирів ДЕО, це жінки 24 та 44 років, загинули на місці. Ще один пасажир легковика, чоловік 47 років, помер у лікарні. За кермом вантажівки був 36-річний чоловік. Він не травмований, каже Калмикова. А це відео очевидців. Що стало причиною аварії, хто і в якому напрямку їхав, зараз встановлюють слідчі. Від неділі 1 березня перетнути україно-російський кордон можна лише за закордонним паспортом. Це стосується тільки громадян України, які прямують до Росії. Водночас при в'їзді українців з території Російської Федерації прикордонники пропускатимуть за внутрішніми паспортами та свідоцтвами про народження. Ось так проходить митний паспортний контроль на Гоптівці. Документи перевіряють за допомогою ось такого сканера, пояснює інспектор прикордонного контролю Дмитро Шевченко. Зчитування паспортного документа швидше, тому що вручну раніше вбивалися базу даних, дані про особу. Зараз ще все здійснюється зараз в автоматичному режимі. За 1 березня з пункту пропуску Гоптівка за закордонними паспортами українські прикордонники пропустили до Росії понад 2000 людей. 9 відмовили, каже речник Харківського прикордонного загону Юрій Трубачов. Це унеможливлює перетин державного кордону по підробним документам, чужим документам, адже свідоцтво про народження не містили фотокартки дитини. Не мали змоги звіряти ці дані. Зараз ці дані звіряються, як ви мали змогу бачити, сам процес дуже швидкий. Домашній арешт у нічний час на 2 місяці. Такі запобіжні заходи вибрав у суботу Київський райсуд підозрюваним у заворушеннях на ринку Барабашова. Упродовж дня представники поліції, прокуратури і суду не відповідали на запити щодо дати і часу початку розгляду клопотань. Ось кадри наших кореспондентів. Це один із підозрюваних. На слуханнях він сказав, що приїжджали на Барабашова для захисту комунальної техніки під час демонтажу арки на в'їзді і протиправних дій не вчиняли. На питання Суспільного після засідання, хто замовив охорону комунальної техніки, підозрювані відповідати відмовились. Просто стояли, охороняли арку. Потім у нас почали летіти палки, балончиками пшикали, цегла летіла, вогнегасники лаялися на нас нецензурними словами. Ми стояли, нічого не робили за договором. Нецензурна лексика, ми стояли, нічого не робили, просто охороняли по договору. Усього у справі їх 56, з кільком вже вибрали запобіжні заходи. Слідчий суддя Костянтин Садовський відповісти не зміг. Сьогодні кореспонденти Суспільного зверталися із цим питанням до речника прокуратури Дмитра Чубенка. На телефонні дзвінки він не відповідає. Нагадаємо, сутички біля ринку Барабашова сталися у четвер, 27 лютого. Внаслідок них травмувалися 6 людей, один з яких поліцейський. Конфлікт відбувся між підприємцями, учасниками акції «Стоп дорога» та чоловіками у камуфляжі. На ринок приїхали комунальники та невідомі, щоб демонтувати арку на в'їзді у торговельний центр, розповів його речник Сергій Зайцев. Чому почали протистояти люди, які, перепрошую, цьому почали протистояти люди, які підтримують концерн АВЕК? Поліцейські вилучили на місці події гумові кийки, газові балончики та травматичні пістолети. Двадцять 5 українських військових змагалися з кросфіту у Харкові цієї неділі. Усі втратили кінцівки під час боїв на сході України. Так пройшли 4-ті ігри героїв. Цьогоріч учасники були з більш ніж 15 міст України. Це рекордна кількість учасників, каже співорганізатор змагань Олександр Шейнін. Хто приїхав на ігри та які вправи виконували учасники, бачила Світлана Стеценко. Готові?
На велотренажері Андрій Забігайло розминається перед змаганнями. Каже, кросфітом займається четвертий рік. У 14-му під час бою у Попасній, це Луганщина, втратив ногу. Я займаюся чисто для себе, знаєте, але хочеться добиватися якихось результатів. Тому хотілося сьогодні приїхати і подивитися, на якому рівні я сьогодні знаходжуся. Я знаю, хлопці займаються, і я знаю, що сьогодні буде дуже, ну, знаєте, гаряче. Задача судді уважно відслідковувати. У нас залишилось не так багато часу. Юрій Дмитренко, думаю, завершив, але ні, там ще у нього магнезія закінчилась на долонях. Юрій Дмитренко на іграх героїв п'яте виступає у категорії професіонали. Цього разу готувався місяць. Я отримав поранення, підірвався на протипіхотній міні. Це було поблизу населеного пункту Гнутова, це Маріупольський напрямок. Там треба було евакуйовувати нашу групу, яка попала в засідку, і вже під час евакуації зайшов на заміновану стежку, підірвався на міні. То я після поранення пройшов реабілітацію, потім знову повернувся на службу і зараз вже звільнився. Вже у нас всі чотири атлети вже перейшли на вправи. Ігри героїв – змагання для бійців, які зазнали поранень та втратили кінцівки. У Харкові їх проводять вчетверте. Цього разу рекордна кількість учасників – 25, розповідає співорганізатор Олександр Шейнін. У нас дві категорії. Це ті, хто перший раз приймають участь у іграх героїв, і професіонали, які вже приймали участь, котрі декілька років вже займаються. А ще у нас поза конкурсом виступатимуть два учасники. Це хлопець на колясці та хлопець, який тільки в цьому році встав на два протези. Людина, яка не здається! Поза конкурсом виступає Ігор Муренець. В коляску я встав около півгода назад. З візка я встав десь півроку тому, плюс-мінус пару місяців. Торік брав участь на візку, у цьому році вже на протезах. Наступного року, можливо, вже з одною палицею буду. Поживемо, побачимо. Поживемо, бачимо. Вон життя, якщо ти хочеш рухатися далі, ти це робиш. Змагання тривають майже 3 години. По закінченню усіх учасників нагороджують медалями. Світлана Стеценко та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків. Відсьогодні в ефірі каналу стартує передвиборча агітація. Кандидати у народні депутати від 179 округу представлятимуть свої програми. Транслюватиметься о 19 годині. Тому упродовж тижня випуск новин, який виходив у цей час, переноситься на 18.30. Стежте за подіями на сайті Суспільне медіа. Ми також є у соціальних мережах. Ну а наступний випуск новин в ефірі о 17 годині.